Тема цієї презентації – міфи імунопрофілактики. З цієї лекції ви дізнаєтесь, чому існують міфи, присвячені імунопрофілактиці, як вони виникають, як на них реагувати і, власне кажучи, як з ними боротися. Ви отримуєте відповіді на питання, чи дійсно міф має певні підстави для того, щоб існувати, коли мова йде про імунопрофілактику. Міфи існують з однієї простої причини – тому що існує вакцинація. Не було би вакцинації, не було би і міфів, присвячених саме вакцинаціям. Ще на початку вакцинації люди не мали багатьох знань, які стосувалися б організму людини, біології, фізіології, анатомії. Вони не розуміли, як виникають хвороби, як хвороби розвиваються, а саме головне, як формується імунна відповідь. Тож, коли Едвард Дженнер запровадив вакцинацію проти натуральної віспи, люди уявляли, що в результаті вакцинації при використанні вірусу кров'ячої віспи будуть виникати роги, копита, вилазити хвости. Але більш ніж за 200-літню історію використання вакцинації такого не сталося. Але люди дійсно не володіли знаннями. Так само, як раніше люди уявляли, як виглядає Земля, що вона є плоскою, що вона стоїть на слонах, слони стоять на черепасі, так само люди уявляли, як проводиться вакцинація і які можуть бути наслідки вакцинації. На сьогоднішній день ми маємо знання, ми маємо науку. Наука нам чітко говорить, як виглядає Земля, і наука нам говорить і обґрунтовує основи імунопрофілактики. В історії відомий так званий катер-інцидент, що означає інцидент, пов'язаний з Катер Лабораторіс, коли була створена інактивована поліомієлітна вакцина і дозволена до використання, почали надходити повідомлення про виникнення паралічів в післявакцинальний період. В Сполучених Штатах Америки було 6 лабораторій, які виготовляли інактивовану поліомієлітну вакцину. І випадки виникнення паралічу були пов'язані з Катер Лабораторіс. При дослідженні цих випадків було з'ясовано, що вірус, який входив до інактивованої поліомієлітної вакцини, був недостатньо інактивований і таким чином міг викликати паралітичні ураження, пов'язані з самою вакциною. Це стало підставою для того, щоб переглянути вимоги до якості контролю імунобіологічних препаратів і вакцин, зокрема. З того часу минуло багато років, і уроки, які були взяті з катер інциденту, лягли в основу дійсно проведення контролю якості вакцин. Але до кожного міфу існує певна напівправда. Якщо ми згадуємо саме катер інцидент, це є частою підставою для спекуляцій, які пов'язують з вакцинацією, коли мова йде про виникнення паралічу після інактивованої поліомієлітної вакцини. Дійсно, ще раз наголошую, в історії мав місце такий інцидент. Чи це було підставою для того, щоб припинити боротися з поліомієлітом? Поліомієліт – серйозна хвороба, яка забирає здоров'я, яка забирає життя. І без створення вакцини ми не змогли б побороти таку хворобу, як поліомієліт. Хто ж підтримує міфи, пов'язані з вакцинацією? Їх можна поділити, цих людей, на 4 категорії. В першу чергу це є так звані романтичні телепні. Англійською мовою вони звучать як romantic stupid. Це люди, які готові брати на себе певні громадські ініціативи, боротися з певними проблемами, вони готові виступати проти зла, вони мають достатньо багато енергії. Проблема їх в тому, що вони погано поінформовані. Можна було б сказати, їх би енергію до вправне русло. Друга велика група – це є релігійні течії і люди з альтернативними поглядами. Це, як правило, не лікарі. Вони не мають медичної освіти, але вони мають певну харизму, щоб об'єднувати навколо себе прихильників. Вони можуть бути з освітою хіміків, біохіміків, фізиків, педагогами, вони можуть бути журналістами, психологами, екологами і навіть теологами. Чому ми говоримо про релігійні течії, згадуючи про, наприклад, біологів? Справа в тому, що багато є подібного, коли ми маємо можливість об'єднати навколо себе людей, маючи харизми. Маючи ідею, ми цю ідею, подібно до пастора, вносимо в певні маси і ведемо
ці маси за собою. Їхня ціль – це завоювання духовного лідерства, і таким чином вони поширюють свої ідеї серед своїх прихильників. Є, звичайно, і ті, хто заробляє на міфах вакцинації. Звичайно, це є політики, звичайно, це є певні засоби масової інформації, бо для них саме головне – це є популярність, це є рейтинговий матеріал, бо вакцинація стосується практично кожного. Коли приходять вибори, немає виборця, який би не цікавився вакцинацією. Так само ми можемо говорити про тих, хто на цьому заробляє, коли мова йде про тих людей, які мають альтернативні погляди в медицині. Це, як правило, лікарі-відщепенці. Вони вже давним-давно не підтверджують свій диплом лікаря. Вони мали диплом, який би підтверджував те, що вони мають закінчену вищу медичну освіту, але вони так само мають певні харизми, вони мають певні ідеї. Це досить альтернативні ідеї, які можна порівняти з тим, що є люди, які не визнають ВІЛ-інфекції. Так само і тут є люди, які об'єднуються навколо того, що ідеї, які прив'язані до вакцинації, вони насправді марні, вони не існують, це псевдоідеї, а хвороби, проти яких ми проводимо вакцинацію, не є актуальними. І коли мова йде про третю групу, звичайно, ми згадуємо засоби масової інформації. Для батьків це є хліб для того, щоб заробити зайву копійку. Вони на цьому спекулюють, і ми повинні брати це до уваги. Коли ми зустрічаємося з антивакцинальними випадами, з антивакцинальною пропагандою, ми повинні розуміти певні риси. Отже, які характерні риси антивакцинальної пропаганди? Як правило, антивакцинальна пропаганда ґрунтується без посилання на інформацію, яку ви не можете перевірити. Якщо ви виявляєте, що це є псевдоджерело, псевдонаукова інформація, то не виправляється тими, хто є авторами цієї інформації. Ми можемо проводити приклади, які є в Україні, бо час від часу подібні інформаційні повідомлення з'являються як серед традиційних засобів масової інформації, так і серед інтернет-видань. Так само ми можемо стверджувати щодо зв'язку антивакцинальних сайтів між собою. Посилаючись на ту чи іншу інформацію, ви не знайдете першоджерела, а знайдете перепости, які йдуть з сайту на сайт, і таким чином посилання, як правило, є замкнуте. Однією з рис антивакцинальної пропаганди є недостатня кількість посилань, які б дозволили читачеві перевірити цю інформацію. Або навпаки. Велика кількість посилань, що має вигляд науковоподібності праці, не дозволяє читачу через брак часу перевірити ці посилання, і таким чином дане повідомлення має вигляд псевдонаукового. І коли перевіряєш дану інформацію, виявляється, що вона не відповідає дійсності. Так, наприклад, коли так звана професор заявляє про відсутність вакцинації проти краснухи в Німеччині або в Швейцарії, варто перевірити і переконатися в тому, що вакцинація проти краснухи в Швейцарії і в Німеччині не лише проводиться, а й має досить високі рівні охоплення щепленнями як хлопчиків, так і дівчат. Ми маємо багато прикладів про те, що вакцини працюють. І ми оперуємо не лише даними початку ХХ століття, ми оперуємо даними так званих сучасних інфекцій, проти яких вакцини з'явилися нещодавно. Одним з таких прикладів є вакцинація проти гемофільної палички, яка була введена до календарів щеплень в країнах Європи, в країнах Північної Америки в 80-ті роки. І добре продемонструвала вакцинація проти хіб-інфекції, про те, що і в сучасному світі вакцини є ефективними. Прикладом так само може слугувати та ж сама Великобританія і Японія, які припинили вакцинацію або значно знизили рівні охоплення щепленнями проти кашлюку. Ми маємо з вами демонстрацію того, що зниження рівня охоплення щепленнями призводить до повернення хвороб, які дуже добре контролюються шляхом вакцинації. Також існує міф про те, що вакцини перевантажують імунну систему.
Про це ми вже на сьогоднішній день говоримо з певним гумором по одній простій причині. Ми маємо науку, імунологію, яка вивчає механізми формування імуновідповіді і стверджуємо, що досить тяжко перевантажити нашу імунну систему, бо вона адаптована до розпізнавання великої кількості антигенів. Багато людей, які захворіли, були вакциновані. В цьому є часткова правда. Справа в тому, що для деяких вакцин імунітет необхідно оновлювати. І ми проводимо ревакцинацію. Для деяких вакцин ми проводимо вакцинацію двома або трьома дозами, і ми маємо пожиттєвий імунітет. Але, на превеликий жаль, є люди, які не відповідають на вакцинацію, і у випадку порушення колективного імунітету і зустрічі з збутником, вони, незважаючи на те, що були вакциновані, але не відповіли, можуть захворіти. Ми так само можемо стверджувати і розвінчувати міфи, які стосуються певних речовин, які входять до складу вакцин, які є небезпечними для організму. Прикладом може бути неоміцин. Деякі вакцини містять в своєму складі залишкову кількість неоміцину. Звичайно, якщо подивитися в інструкцію до цього препарату, то ви побачите, що неоміцин може викликати порушення слуху, порушення функції нирок, тобто мати ото- і нефротоксичність. Але справа в тому, що та слідова кількість, яка входить до складу вакцини, є настільки мінімальною, щоб добитися ото- і нефротоксичного ефекту, дозу неоміцину вакцини нам потрібно збільшити в тисячі разів. Вакцини не містять токсичної дози неоміцину. Неоміцин, як і деякі антибактеріальні препарати, які входять до складу вакцини в слідовій кількості, є необхідним для того, щоб забезпечити стерильність самого препарату під час процедури його приготування. Один з найбільш поширених міфів є міф щодо вакцинації проти краснухи. Начебто для цього проводять аборти і на абортованому матеріалі вирощують віруси краснухи для вакцини. Це є неправда, але тут є в чомусь напівправда. Справа в тому, що в 60-ті роки дійсно було проведено декілька медичних абортів, і з ембріону були виділені клітини, які стали початком для культури клітин. Ці культури клітин перещеплюються і використовуються для вирощування вірусу краснухи. Є, звичайно, вакцини, які не містять вірусів, вирощених на культурі клітин. Тим не менше, потрібно розуміти, на сьогоднішній день не проводять жодних абортів для того, щоб отримати матеріал для вирощування вакцинних вірусів. Досить поширеним міфом є те, що солі ртуті, які входять як складові компоненти вакцин, можуть уражати нервову систему. І дійсно тут є напівправда. Напівправда полягає в тому, що ртуть та її похідні є токсичними для нервової системи. Деякі вакцини в якості консерванту містять солі ртуті. Але необхідно розрізняти метилмеркурій і етилмеркурій. Метилмеркурій до нас в організм потрапляє з природи. При харчуванні ми можемо накопичувати метилмеркурій і дійсно він може викликати ураження нервової системи. Коли ж мова йде про вакцини, вакцини можуть містити етилмеркурій. Етилмеркурій не здатні до акумуляції. І для того, щоб добитися токсичного ефекту на нервову систему, дозу етилмеркурія вакцини необхідно збільшити в багато, в тисячу разів. Всередині 90-х років виникнув міф про те, що вакцини проти гепатиту Б можуть бути причиною розсіяного склерозу. Цей міф пішов з Франції. Справа в тому, що в 90-ті роки у Франції була запроваджена вакцинація проти гепатиту Б не лише дітей, а й молодих дорослих. І коли почали надходити повідомлення про появу розсіяного склерозу після вакцинального періоду, уряд Франції прийняв рішення припинити програму вакцинації проти гепатиту Б серед молодих дорослих. Досліджень було проведено досить багато. Жодне дослідження не підтвердило взаємозв'язку між вакцинацією проти гепатиту Б і розсіяним склерозом.
є досить прості, але зрозумілі речі, щоб можна було пояснити відсутність взаємозв'язку. Розсіяний склероз існує незалежно від вакцинації проти гепатиту Б. І частіше він дебютує саме серед молодих дорослих. Коли розпочалася вакцинація молодих дорослих у Франції, цілком очевидно, що існують ризики співпадіння в часі вакцинації проти гепатиту Б і дебютом розсіяного склерозу. Після відміни вакцинації проти гепатиту Б кількість випадків розсіяного склерозу серед молодих дорослих не зменшилася, залишилася на попередньому рівні. Були проведені також і генетичні дослідження для того, щоб підтвердити, але в даному випадку генетичні дослідження спростували можливі механізми виникнення розсіяного склерозу після вакцинації проти гепатиту Б. На превеликий жаль, одним із джерелом дезінформації щодо вакцинації є мої колеги, є самі медичні працівники. Дуже часто медичні працівники говорять про те, що вакцинувати можна лише здорових, що після гострої хвороби застуди має пройти від 1 до 4 тижнів, як приклад, або оперативні втручання є протипоказанням до вакцинації, або необхідно пройти обстеження щодо загального аналізу крові або загального аналізу сечі. І є досить поширений міф в Україні щодо вакцинації, як дегельмінтизація перед щепленням. Чи дійсно можна вакцинувати лише здорових? Закон України про захист населення від інфекційних хвороб в статті 12 чітко зазначає, що профілактичні щеплення проводяться після медичного огляду особи в разі відсутності у неї відповідних медичних протипоказань. Ми не маємо в чинних нормативних документах, затверджених Міністерством охорони здоров'я, позиції про те, що вакцинувати можна лише здорових. І навпаки, ми маємо рекомендації щодо вакцинації осіб з хронічними захворюваннями. Отже, вакцинувати можна в тому випадку, якщо відсутні протипоказання. Чинні нормативні документи говорять про те, що планові лабораторні обстеження проводять дітям у віці 9 місяців, і ці обстеження включають в себе загальний аналіз крові з визначенням рівня гемоглобіну, інших же обстежень, які є необхідними перед вакцинацією і деякі підтримують цей міф, на сьогоднішній день нормативними документами не визначені. Досить цікавим є історія виникнення міфу «Аутизм після вакцинації». Витоки цього міфу йдуть з 1998 року, коли британський лікар на ім'я Ендрю Венфілд опублікував в журналі Lancet статтю щодо обстеження, дослідження 12 дітей, в яких він виявив аутизм, і він пов'язував виникнення аутизму у цих дітей з вакцинацією, комбінованою вакциною проти кору, краснухи та епідемічного паротиту. Звичайно, така публікація викликала великий інтерес не лише серед медичної спільноти, а й багато батьків почали відмовлятися від вакцинації і від захисту своїх дітей проти кору, краснухи та епідемічного паротиту. Пізніше з'явилася ще одна стаття в 2002 році. При аналізі цих двох публікацій були виявлені грубі помилки. Були виявлені не лише грубі помилки з наукової точки зору, а й журналістські розслідування виявили конфлікт інтересів. Справа в тому, що Ендрю Венфілд керувався певними меркантильними засадами. Він мав за свої публікації гонорар. Досить непоганий. І в зв'язку з цим його справа була розглянута в медичному суді Великобританії, і ці факти, коли були доведені, стали підставою для позбавлення Ендрю Венфілда медичної ліцензії – право на лікарську практику. Але оскільки був інтерес, то, звичайно, науковці почали досліджувати це питання. Було проведено більше 9 масштабних епідеміологічних досліджень, які виключили зв'язок між аутизмом і вакцинацією. Дуже часто опоненти вакцинації як аргумент приводять виплати, які здійснюються по програмі компенсації побічних реакцій в результаті вакцинації в Сполучених Штатах Америки.
Вони говорять про мільярди, які виплачуються з цієї програми. Але забувають один простий момент. Справа в тому, що ця програма компенсації не працює за принципом доведеного причинно-наслідкового зв'язку. Я вам приводжу дані для того, щоб ви побачили. Коли Ендрю Венфілд опублікував в журналі Lancet свою статтю щодо можливого зв'язку між аутизмом і вакцинацією проти кору, епідпаратиту та краснухи, позови щодо програми компенсації в Сполучених Штатах Америки почали зростати. І дійсно задовольнялися цією програмою компенсацію в грошовому еквіваленті до тих пір, поки науковці не надали переконливих доказів щодо відсутності зв'язку між вакцинацією та аутизмом. І вже буквально з 2011-2012 років програма компенсації припинила розглядати позови щодо аутизму після вакцинації, а відповідно припинила виплачувати грошові компенсації, які передбачені даною програмою. На превеликий жаль, як я вже раніше згадував, часто навіть наукові журнали, наукові статті можуть містити певні помилкові твердження. Прикладом є тривалість імунітету проти гепатиту Б. Ви бачите статтю і бачите посилання на дослідження, начебто про те, що є обмежений в часі ефект захисту після вакцинації проти гепатиту Б. Якщо перевірити саму статтю, на яку посилається автор публікації, ви можете переконатися про те, що в цій статті йде мова про те, що тривалий імунітет після вакцинації проти гепатиту Б складає щонайменше 10 років і немає необхідності проводити ревакцинацію. На сьогоднішній день ми маємо достатню кількість наукових досліджень, які стверджують про більш ніж 30-річну тривалість імунітету проти гепатиту Б, які формуються в результаті вакцинації. І це є в тому числі і позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що ревакцинацію проводити не потрібно, незалежно від того, скільки часу минуло від завершеної вакцинації проти гепатиту Б. Дуже поширений міф в Україні – це необхідність провести дегерметизацію перед вакцинацією. І, на превеликий жаль, часто посилається на Всесвітню організацію охорони здоров'я. Автори цього міфу часто стверджують, що це є необхідним для підвищення імуногенності вакцин. Насправді, дослідження, які були проведені вже в 21 столітті, вказують на те, що протигельмінтні препарати, які призначаються перед вакцинацією, не впливають на імуногенність вакцин. А коли мова йде про необхідність провести дегельмінтизацію перед вакцинацією і начебто це є рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я, варто звернути нашу увагу безпосередньо на сам документ Всесвітньої організації охорони здоров'я, який присвячений саме дегельмінтизації плановій, яка проводиться серед дітей. Відповідно до даного документу Україна не відноситься до території з поширеним геогельмінтозом. Якщо говорити безпосередньо саме про сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні ВОЗ не рекомендує проводити планову дегельмінтизацію. І жодної згадки про те, що є необхідним проводити дегельмінтизацію перед вакцинацією, в документах ВОЗ ви не знайдете. Отже, це є міф. Наостанок хочеться згадати ще один дуже поширений міф про те, що вакцинація вигідна лише виробнику. Що вакцинація – це є фармафія. Виробнику насправді вигідна хвороба. Бо коли ви хворієте, ви будете оплачувати зі своєї кишені або з кишені держави лікування і перебування в стаціонарі. Вакцини справляють не дуже великий ефект на ринок лікарських засобів. Насправді це досить незначна сума, коли ми говоримо навіть в порівнянні з ринком гомеопатичних препаратів. І для того, щоб закрити тему міфу, що вакцина – це є фармафія, варто привести слова доктора Хауса, відомого художнього героя, про те, що вакцини не вигідні фармафії, фармафії вигідні лікарські засоби. Ви набагато більше будете платити грошей за те, що будете лікувати свою хворобу. Ключові послання, які необхідно взяти з цієї презентації. Про те, що міфи були, міфи є і міфи будуть.
будуть з'являтися нові вакцини, навколо них будуть створюватися нові міфи. Ми не можемо наперед передбачити, які міфи будуть з'являтися, ми не можемо наперед їх розвінчувати. Основний елемент боротьби з міфами – це є розвиток критичного мислення, це є знання, і це є науковий підхід до того, що ми називаємо імунопрофілактикою.